Наразі в селищі Солотвино знаходиться понад 4 тисячі внутрішньопереміщені особи. Тут переселенцям надають необхідну допомогу, зокрема забезпечують житлом та харчуванням. Більше 4 тисяч знаходиться людей в громаді, які проживають у приватному секторі, які проживають у місцях розселення, якими що розселяла селищна рада на безкоштовне проживання з триразовим харчуванням, з умовами, відповідно тими, якими ми можемо предоставити людям, надати. І плюс готелі, такі це приміщення. Людям, що прибули до громади, потрібно прийти в будівлю селищної ради та зареєструватися, заповнити необхідні папери, аби отримати статус внутрішньопереміщеної особи. З тих, які пройшли нашу внутрішню реєстрацію, то біля 3 тисяч тих, яких ми облікували до можливості надати їм статус внутрішньопереміщених осіб. Особа зобов'язана з'явитися особисто, якщо мама, то без діточок можливі варіанти. І з особистими документами з'явитися до ЦНАПу, до старостатів, тобто особисто до старости, які займаються в населених пунктах, до ЦНАПу у селі Біла Церква або до нас у селищну раду. Наразі спостерігаються випадки ускладнення роботи системи для реєстрації, розповідає пані Любов. Тому можливі затримки, а людей просяться віднестися з порозумінням. Досить складно працює програма щодо реєстрації. Реєстрація проходить і в вихідні дні, проводимо роботу, тому що програма, ми розуміємо, що перенавантаження перегружена і досить погано працює сервер. За потребою селищна рада розселяє людей, де їх забезпечують усім необхідним. Також для переселенців передбачене триразове харчування. Ці переселенці, які розміщені в місцях компактного проживання, що розміщала селищна рада, там обов'язково триразове харчування. Тепло, є умови, де помитися, де проживати в теплому, в чистому, в зручному. І також надається гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування та речей. Чоловіків, що перебувають на територію громади, попереджають, що ті протягом 24 годин повинні з'явитися до військкомату. Чоловіки, які приїжджають на територію громади, обов'язково реєструються, надається пам'ятка, що вони зобов'язані на протязі 24 годин з'явитися у військкомат для реєстрації. Ну і після того військкомат приймає рішення своє відповідні.